Від початку року на дорогах Львівщини сталося 20 дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів. Про це повідомили на сторінці Facebook поліції Львівської області 8 квітня. Там повідомили, що внаслідок аварії загинули дві людини, а 12 були травмовані. Правоохоронці зазначили, що основною причиною загибелі чи травмування велосипедистів є недотримання учасниками дорожнього руху вимог правил дорожнього руху України. Про безпеку велосипедистів на дорогах говоримо далі із першим заступником начальника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким. Пане Олексію, вітаю вас. Доброго дня. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, якщо говоримо про цілу країну, то чи багато ДТП трапляється якраз за участі велосипедистів? Щороку ми фіксуємо в середньому, якщо ми порівнюємо, наприклад, 2021 і 2023 роки, то в середньому це близько 1400 дорожньо-транспортних пригод за участі велосипедистів. В 2021 році це було 1355, в 2023 це 1447 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів з потерпілими. Чи багато людей гине в таких ДТП? Так, на жаль, є дійсно і сумна статистика щодо загиблих в даних дорожньо-транспортних пригодах. І, як правило, ми говоримо про те, що в даному випадку, коли трапляється дорожньо-транспортна пригода за участі велосипедиста, то тут набагато більш ураженою категорією є сам велосипедист, і травмування, як правило, і летальні наслідки – це, на жаль, страждають велосипедисти. Пане Олексію, ваші колеги з Львівщини кажуть, що основна причина – це порушення правил дорожнього руху. Але не вказується, хто саме порушує правила дорожнього руху. Це велосипедисти не дотримуються правил? Чи все-таки водії іноді можуть наїхати на велосипедиста, не помітивши, чи, можливо, там порушивши ліміт руху? Насправді, причини таких дорожньо-транспортних пригод, вони розподіляються, і в кожній окремі дорожньо-транспортній пригоді потрібно визначати, хто правий, хто винен. Але дуже правильно зазначено, що всі вони трапляються через порушення правил дорожнього руху. Зачасту і самі велосипедисти не дотримуються тих правил, які визначені в ПДР. Зачасту також і водії або не помічають, або не надають такої уваги велосипедисту, який рухається, який є також учасником дорожнього руху. Тим не менш, на мою думку, потрібно тут не шукати, хто винен, а хто не винен, а всім учасникам дорожнього руху, перш за все, дотримуватись правил дорожнього руху і підвищувати свою культуру поведінки на дорозі. Адже є дуже багато от саме порушень з боку водіїв автомобілів, які призводять до дорожньо-транспортних пригод, а є і от такі нехтування правилами з боку велосипедистів. Наприклад, щодо проїзду пішохідних переходів, і неодноразово наголошується, що велосипедист, якщо хоче перейти дорожнє полотно, проїжджу частину, як пішохід має спішитись і вести велосипед в руках. Дуже часто нехтують цим питанням і переїжджають на велосипеді. Часто нехтують правилом щодо заборони руху автомагістралями і дорогами для автомобілів. Рухаються там, де це не передбачено. І такі от елементарні правила дуже важливо останнім часом щодо позначення велосипедиста на дорозі, особливо в контексті от недостатньо освітлених вулиць, ділянок доріг, в регіонах, де більше, так би мовити, саме світломаскування застосовується, там, де є відключення електроенергії, особливо на даних ділянках і на даних ділянках дороги, потрібно ще додатково позначати себе з боку велосипедиста, а
принаймні, щонайменш, дотримуватись простих правил, що велосипед має бути оснащений світловідбивачами білого кольору попереду, з боків помаранчевого кольору і червоного кольору позаду. Якщо це темна пора доби або недостатня освітленість, то потрібно використовувати ще фару для освітлення саме руху велосипеда. І це такі от елементарні моменти, яких потрібно дотримуватись для того, щоб уникнути можливої ситуації на дорозі дорожньо-транспортної пригоди. Пане Олексію, як ви гадаєте, чи збільшення велоінфраструктури в містах України та і в селах теж, чи зменшило би воно кількість ДТП? Це занадто загальне питання для того, щоб в загальному відповісти. Я скажу конкретно, що необхідні інфраструктурні рішення, які будуть доцільні, виважені і враховувати і дорожню обстановку, ділянку доріг, щільність руху і всі окремі аспекти. Тобто немає одного рішення для всіх можливих доріг в місті, поза містом. Тут потрібно підходити виважено і професійно саме до цього питання. Однозначно, розвиток велоінфраструктури, і ми бачимо досвід зарубіжних країн, це те, що необхідно і потрібно. Але все має бути виважено. 100%. Просто я з особистого досвіду, як батько, коли гуляю з дітьми, то у велосипедистів не так багато варіантів. Або їхати по дорозі, або по тротуару, і наражати на безпеку і себе, і пішоходів. Тобто, велодоріжки, вони би вирішували дуже багато цих проблем, про які ми з вами говоримо. Мені так видається. Так. А скажіть, будь ласка, велопатруль, він працює в багатьох містах України. Чи зараз він запрацював, і чи велосипедисти-поліцейські теж бачать оці проблеми, про які ми говоримо? Наразі ми зараз якраз перебуваємо у передзапуску, передвідновленні велопатрулювання по всіх містах держави, там, де це є доцільно і де це передбачено. Ви знаєте, що практично в усіх підрозділах патрульної поліції саме під час сезону працюють велопатрулі. Це є дуже ефективно, особливо на певних ділянках. Це парки, сквери, це центральна частина міста. І вже багаторічним досвідом ми це доводимо, в тому числі і використовуючи досвід зарубіжних країн. Зараз безпосередньо відбувається відновлення і запуск в Ваня, я думаю, що незабаром ви будете бачити саме велосипедистів, а не тільки і велосипедистів, а й мотопатрулі на вулиці. Тому зараз якраз приступаємо до відновлення сезону. І що стосується тих моментів, які бачать наші велопатрульні, так, це часто ми отримуємо зворотні зв'язок, якісь пропозиції від велопатрульних, де потрібно покращити якусь і інфраструктуру, де потрібно звернути увагу, як і від звичайних патрулів. Але тут потрібно говорити про те, що інфраструктурні рішення організація дорожнього руху – це відповідальність, перш за все, власників і балансоутримувачів доріг. І пропозиції, хоча ми також виступаємо, ініціюємо і вказуємо на недоліки, проте пропозиції інфраструктурних рішень мають надходити від органів місцевого самоврядування, а також власників автомобільних доріг інших, які державного значення, національного значення, для того, щоб в подальшому вже ці моменти реалізовувалися. Безперечно, і питання власника і коштів виділення на такі проекти – це питання до органів місцевого самоврядування здебільшого. Але чи можуть департаменти в різних містах? Якщо в місті, якщо поза містом, то це вже державний рік. Так. Якщо ми говоримо про міста, так, то чи можуть департаменти виступати з ініціативою до місцевих органів влади, наприклад, там до міськрад, так, щоб там побудувати доріжку, чи розширити її, чи змінити розмітку, чи ще щось зробити? Чи можна такими документами оперувати з органами місцевого самоврядування? Наразі ми можемо так дійсно вказувати на недоліки в утриманні вулично-дорожньої мережі. Ми можемо вказувати на ті ділянки, які потребують
певних інфраструктурних рішень. Ми також входимо в комісії, які приймають рішення на рівні органів місцевого самоврядування. Тому ми зі свого боку, з боку от саме нагляду за безпекою дорожнього руху, так ці пропозиції зачасту надаємо. Але зазвичай потрібні комплексні рішення, тому ці комплексні рішення розробляються. А я хочу наголосити, що це фаховий фахова робота, фаховий підхід щодо от і тих проєктів, і тих схем організації дорожнього руху. Вони розробляються безпосередньо з органами місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про місто, ми вже в подальшому переглядаємо і також надаємо свої пропозиції. Зрозумів. Пане Олексію, дякую, що доєднались до ефіру. Нагадаю, що спілкувалися ми з Олексієм Білошицьким. Це перший заступник начальника департаменту патрульної поліції. Був з нами на зв'язку. Говорили ми про велосипедистів на дорогах, як берегтися і що може ставати причиною ДТП.